Вітаю вас! Я Катерина Корнелюк, учениця 8 класу Замшанівського ліцею, а також учасниця гуртків Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі власний дослідницький проєкт з дисципліни «Хімія». Наші військові не тільки надзвичайно хоробрі та сміливі люди, а ще й дуже добрі. У мене в руках шоколадка. Такі солодощі видають нашим захисникам. І один з них зі мною поділився. Я вирішила дослідити склад цих солодощів, адже якісна їжа – це один з основних складників здоров'я людини. Отож, шоколад чорний – заряд для переможців – 56%. Почнемо ми з того, якого розміру має бути плитка шоколаду. В певний момент в Україні 100-грамові шоколадки почали ставати 90-грамовими, а сьогодні вже навіть 85-грамовими. Тоді, як в Європі, плитка шоколаду важить стандартно 100 грам. Наша шоколадка має вагу 35 грам. Напевно, це пояснюється тим, що для однієї людини на один раз цього достатньо. Переходимо до поживної цінності продукту. Енергетична цінність нашого продукту – 189 калорій, що рівноцінно, до прикладу, 100 грам яловичого філе або нежирної свинини. Жирів тут третина від усієї маси. А шкідливі насичені жири, яких чим менше в продукті, тим краще, становить 19%. Цукор. Смак справжнього чорного шоколаду має створювати какао, а не цукор. Отже, чим менше цукру, тим краще. У цій шоколадці він складає аж половину маси. Білок. Чим більше в шоколадці білка, тим він є ситніший. З'ївши одну таку шоколадку, наш захисник отримує всього 2,3 грама білка. Оцінюємо склад. Згідно із законом, інгредієнт з найбільшою кількістю в складі повинен бути зазначений першим, а потім всі інші в порядку спадання. Першим є цукор, що відповідає дійсності, але не якості. Далі. Какао-порошок, какао-масло, какао-терти і емульгатори. Про них детальніше. Лецитин соєвий. Емульгатор соєвий або соняшниковий лецитин – це натуральна і абсолютно безпечна добавка, яка дозволяє рівномірно змішати масло какао з тертим цукром. Е-476 – емульгатор суміші поліглицерину і касторової олії, у виробництві якого використовують ацетонбензон, гідроксид калію і нафту. Його додають виключно в низькосортний товар, для того, щоб знизити виробничу собівартість. До складу справжнього темного шоколаду нічого, крім бобів, масла какао і цукру, входити не повинно. Але це дуже дорогі компоненти в чистому вигляді, і виробник замінює їх на складники сумнівної якості. Ароматизатор – це натуральна та абсолютно безпечна харчова добавка, яку додають у шоколад, щоб зладити чи зменшити гіркоту, причиною якої є какао-боби не найвищої якості. Шоколад без ароматизатора? Без його додавання чорний шоколад буде набагато смачнішим, але коштуватиме 3-4 рази дорожче. Тому для його виготовлення необхідно буде використовувати дорогі, високоякісні какао-боби. Мінімальний вміст какао-продуктів – 56%. При усіх моїх розрахунках тут, на жаль, менше. Відомо, чим менше інгредієнтів в складі шоколаду, тим краще. Цей може містити сліди горіхів, арахісу, насіння кунжуту, глютену, пшениці, молокопродуктів, яєчних продуктів. Термін зберігання шоколаду на упаковці є дата виготовлення, дата вжити до, прописано температурний режим, вологість та інші вимоги зберігання. Сучасний напрям еко-френдлі шоколад. Така шоколадка повинна мати позначення для сортування сміття. Тут є. Оскільки в Україні немає лабораторій, де можна було б дослідити склад шоколаду, я скористалася народними методами. Якісний чорний шоколад має характерний блиск. Наш, на жаль, блистить не дуже. Проте запах доволі приємний. Вважається, що якщо розламати якісний чорний шоколад, то ми почуємо характерний дзвінкий хруст. Тут він є. Кажуть, справжній шоколад має тонути в молоці,
Перевіримо. Наш тоне. Якісний чорний шоколад не повинен танути в руках. Перевіримо. Не тане. Давайте спробуємо його розтопити. Не вийшло. Какао-боби горять, коли їх підпалюють. Тому і шоколад з високим вмістом какао начебто має горіти. Давайте перевіримо. Горить. Ну і дегустація шоколаду. Солодкий, з легким арахісовим присмаком. Не гіркий. Ну і на цій солодкій ноті я дякую за увагу.